По-перше, як вважаєте, Онуфрій піде на перемовини і на офіційне злиття з ПЦУ? Ви знаєте, що неможливо людям, можливо Богові. Позавчора я отримав інформацію, що митрополит Онуфрій ні в якому випадку не піде ні на які перемовини. Що він не готовий збирати собор і вирішувати це питання. Він як людина свого такого специфічного виховання і специфічного характеру, такої духовної Троїці Сергіївської лаври виховання, твердолобості такої своєобразної. Але він же зміг сказати в перший день війни, що це війна, що це Каїнів гріх. І дивлячись, якими будуть обставини, я не виключаю, що у нього вистачить християнської мужності протягнути руку миру і любові митрополиту Епіфанію, нашому блаженнішому.